На Рівненщині відкрилась виставка робіт луцької вишивальниці Юлії Токарської. У Дубнівському замку представлено ікони, картини та ляльки-майстрині. Презентація символічно відбулася у День вишиванки та Вознесіння Господнього. Пані Юлію ми знайшли це в соцмережі. Так, шукаємо неординарних митців. Ну, ми побачили її роботи, її стиль, її манеру виконання. Звичайно, нам дуже захотілося мати у себе в Дубно, от, щоб дубенчани, ви бачите, їх зібралося їх чимало, долучилися також до цього мистецтва. Ікони Юлія Токарська вишиває вже 20 років. Зараз працює над образом жінок-мироносиць. Це 7 жінок-мироносиць, які йшли ззаді за Христом, і яким явився Ісус Христос після того, як його розп'яли. І він явився все ж таки жінкам. І от я надихнулася тим і вишиваю саме це, і мені вдаються, наприклад, більше жінки. На Рівненщину Юлія Токарська привезла лише 14 образів. Ще два нині експонуються на виставці українських іконописців у Софії Київській.